В ефірі інформаційна програма «Вчасно» у студії Марія Лукей. Вітаю. 12-річний хлопець помер у Закарпатській обласній дитячій лікарні у Мукачеві. Ймовірна причина смерті – ускладнення від кору. Про це розповів головний лікар обласної дитячої лікарні Роман Шніцер. Батьки померлого хлопця звернулися до поліції. Там розпочали кримінальне провадження за фактом неналежного виконання лікарями своїх професійних обов'язків, розповіла інспектор Мукачевського відділу поліції Наталія Машіко. На протязі перших годин госпіталізації стан почав різко погіршуватися, і дитина була переведена в реанімаційне відділення лікарні. Блискавичний перебіг хвороби, падіння тиску, серцевої діяльності і також до всі міроприємства інтенсивної терапії та реанімації, це все було неефективно. Попередньо, зі слів батька, дитині діагностували інфекційне захворювання кір. За даним фактом, у поліції розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Тобто неналежне виконання лікарями своїх професійних обов'язків. У справі зараз триває розслідування, призначено ряд експертиз, також вилучена попередня медична документація. Після перевірки буде з'ясовано обставини і причини цієї події. Нагадаю, у лютому цього року від кору померла 5-річна дівчинка у Тячівському районі. Загалом на кір за 10 місяців захворіло близько 3,5 тисяч закарпатців, каже начальниця Закарпатського лабораторного центру МОЗ Вікторія Тимчик. Прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. Справа стосується розтрати бюджетних грошей під час реконструкції архітектурно-історичної пам'ятки «Совине гніздо». Цю інформацію в інтерв'ю нашому каналу підтвердила речниця прокуратури Закарпаття Марина Безега. Богдана Андрієва підозрюють у тому, що він підписав та завірив початкою акт виконаних робіт, до яких підрядник вніс неправдиві відомості із завищення їхньої вартості. На оплату послуг підрядника із місцевого бюджету було виділено 6,5 мільйонів гривень. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 5 статті 191, це розтрата коштів, вчинена шляхом зловживання своїм службовим становищем в особливо великому розмірі, та частина 2 статті 28, тире частина 2 статті 366, це співучасть у підробці документів, вчинені за попередньою змовою. Передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років з позбавленням права займати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Наші журналісти намагалися зв'язатися із міським головою Ужгорода, щоб дізнатися його позицію. За словами прес-секретарки міської ради Алли Кохан, Богдан Андрієв коментувати відмовився. Прес-секретарка сказала, що має право не називати причину відмови. Наш канал залишає право за міським головою прокоментувати ситуацію в майбутньому. Партнерську угоду щодо будівництва туберкульозної лікарні на 100 ліжок в селі Нижня Апша Тячівського району підписали сьогодні в Закарпатській ОДА. Це останній етап в реалізації проекту зменшення ризику епідемії туберкульозу на прикордонних територіях України і Польщі. Партнерську угоду підписали обласна клінічна лікарня у Польщі, Закарпатське обласне клінічне територіально-медичне об'єднання «Фтизіатрія» та Департамент охорони здоров'я Закарпатської облдержави. Лідерами проєкту є państwo. Лідерами проєкту є Україна. Ми дуже вдячні, що партнери з нашого боку є бенефіціарами. Ми зможемо використати 1 мільйон євро. Хочемо купити новий рентгенний апарат, комп'ютерний томограф. Хочемо діагностичний центр збудувати з найновішими технологіями. Ми дуже вдячні, що нам вдалося підписати цей проєкт і з наступного року почнемо роботу. Проєкт розрахований на 36 місяців. Починається 1 січня 2019 року. Перший етап – 35%. І суми 6,5 мільйона євро. Як вже вам пан Вітус сказав, з тих 6,5 мільйона євро, 1 мільйон – це польська сторона буде реалізувати, українська сторона – 5,4 мільйона, і з них добудова Пшанської лікарні – 3 мільйона євро.
Ці 3 мільйони євро одержує головний бенефіціар департамент охорони здоров'я, який повинен в першому кварталі слідуючого року провести торги, визначитися з їх переможцем, далі буде підрядчик, який буде будувати цю лікарню. Четверту річницю звільнення території України від німецьких військ в ході Другої світової війни відзначили в Ужгороді. 28 жовтня ветерани, військові, правоохоронці, представники влади та громадських організацій поклали квіти до пам'ятника «Україна-визволителям» на українсько-словацькому кордоні. Після цього учасники заходів поклали квіти до монументу добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни та до вічного вогню на пагорбі слави. Пам'ятаю те, я родився на Міжгірщині, тому пам'ятаю той день, коли невеличка група військ з Бескида спустилася в наше село. Люди, хто що міг, ніс, хто молоко, хто сиру, хто хліба, пригостити цих, як кажуть, тепер наших визволителів. Мені тоді було 6 років. Сестра моя родилась, плакала. Її рот затикали в підвалах, щоб не вчули літаки. Тоді радянські війська прийшли, тоді нас випустили. Пам'ятаю, як сьогодні. І німецьких солдат, і угорських, то всіх наших. Багато з нашого села було добровольців, з 15 чоловік, але половина з них не вернулася. Цим завершуємо наступний випуск о 19:00. На все добре!